Вперше в історії реєстрація учасників на національний мультипредметний тест проходить у безпаперовій формі. Для участі в НМТ-2023 випускникам необхідно створити персональний кабінет на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти та внести особисті дані. Наразі до центру оцінювання уже надійшло понад 1500 реєстраційних комплектів. Весь тест проходитиме 180 хвилин. Під час роботи над тестом учасник має повну свободу, з якого предмету починати, скільки часу втіляти. Тобто за 180 хвилин він повинен зробити всі завдання. Надіємося, що повинен зробити всі завдання з усіх предметів. Причому він може почати, наприклад, з математики, потім якийсь предмет на вибір, потім українське, чи навпаки, в будь-який момент він зможе повернутися до питання, яке відклав, виправити помилку. Тільки після того, коли він натисне надіслати на оцінювання, він вже нічого виправити не зможе. На офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти випускники можуть пройти демонстративний тест із кожного предмету. На офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти розміщено характеристики цих тестів, тобто написано, які теми включаються, скільки завдань, якого виду ці завдання, кому цікаво, хай заходять і знайомляться. Так само на офіційному сайті є демонстраційний тест, тобто це є питання. Тобто тест, який відповідає за структурі тим тестам, які будуть під час основної сесії. Зрозуміло, що питання будуть інші. Також в Українському центрі оцінювання якості освіти повідомили про часткове повернення коштів тим, хто реєструвався на пробне ЗНО у 2022 році. Після повномасштабного наступу зрозуміло, що ніхто пробне не проводив, і тому було прийнято рішення повертати учасникам пробного ЗНО кошти. Для того, щоб повернути ці кошти, треба зайти на сайт регіонального центру чи українського центру, заповнити відповідну електронну заяву, надіслати документи до нас. Кошти можна повернути на два рахунки – або на свій особистий, або на спеціальний рахунок НБУ для підтримки Збройних сил України. Основна сесія НМТ проходитиме з 5 до 23 червня. Результати будуть розміщені у персональних кабінетах учасників до 28 червня поточного року. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».